Студент Ужгородського інституту культури і мистецтв Сергій Фанта отримуватиме президентську стипендію. Відбір серед молодих митців та виконавців провели в серпні цього року. На розгляд комісії було надіслано відеоматеріали, зібрані впродовж року з виступів Сергія. Серед них були і ті, з якими музикант перемагав на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Останні досягнення – це Австрія, Відень, це світова музична столиця, перемога в сольній номінації, перемога в складі дуету і перемога в складі ансамблю. В його арсеналі цього року і гран-прі. Відсилали всі свої конкурсні виступи, звичайно, і всі концертні записи. В нас є і в складі дуету багато записів. Крім того, Сергій пише власні аранжування також, він відіслав і їх. Тому це десь підсумок роботи не одноразової, це підсумок певного шляху життєвого і творчого, який ми описали і подали. Я не дуже думав, що це може бути, що це може статися. Я йду в коридорі, до мене директорка, я тебе вітаю, а я ще так запитуюся, з чим? Вроді би все ж знаю взагалі, а тут, власне, я тебе вітаю, в тебе президентська стипендія. Я такий, і все, в мене шок, у мене слів немає, я не знаю, що говорити. Ну от емоції тоді настільки зашкалювали, що я просто йду десь в якусь аудиторію, чи в зал, чи в кабінет, де є інструмент, і просто починаю повторювати ті ж самі пісні, які я граю, і подивитися, що от я з цим попав сюди. Окрім сольного виконання творів, Сергій Фанта багато часу приділяє фортепіанному дуету «White and Black». Він був створений рік тому за ініціативи викладачки Олесі Глуханич. Юнак зізнається, це стало для нього несподіванкою. Пам'ятаю, що де і створився навіть цей «White and Black» дует, це було в місті Києві на «Голос країни». Так би, знаєте, така ситуація трошки смішна вийшла, що це було... Странно в тому випадку, що це третя година ночі, друга чи третя година, я навіть не пам'ятаю, з міцною подвійною порцією еспресо. І создається от така ідея насчет дуета. І після конкурсу, коли ми вернулися додому, прийшла до мене з руками нот і говорить, у мене є ідея, от що ми будемо перший грати. От так воно все і почалося. Куча часу пішло на то, ми навіть виходили з інституту десь в другій годині ночі, в третій годині ночі, ну, займалися ми дуже-дуже багато. Особливістю дуету є поєднання двох музичних інструментів – акустичного та сучасного електронного фортепіано. Всі музичні твори, як сучасні, так і класичні, дует виконує у власному аранжуванні. Наразі музиканти працюють над новою програмою та готуються до нових перемог.